Дорогі сміляни та гості нашого міста, сьогодні ми з гордістю святкуємо особливу подію – 627-річчя з нагоди заснування нашої рідної Сміли. Це свято не лише нашої історії, а й нашого сьогодення та майбутнього. За ці століття наше місто пройшло шлях розвитку, зміцніло і стало справжньою гордістю для всіх нас. Сьогодні, коли наша країна веде боротьбу за незалежність, Сміла залишається надійним тилом. Ми всіляко підтримуємо наших захисників, допомагаємо військовим та їхнім родинам. Робимо внесок у спільну перемогу. Кожен з нас виконує свою важливу місію тут, на мирній землі, задля майбутнього нашої країни. Сміла – це місто з великою душею, де живуть щирі, працьовиті, талановиті люди. Я гордий бути частиною цієї громади, яка невпинно рухається вперед, розвивається, створює умови для кращого життя кожного з нас. Разом ми подолаємо всі виклики, збережемо наше місто та зробимо його ще краще для майбутніх поколінь. Дякую кожному з вас за вашу любов до Сміли, за вашу підтримку і ваш внесок у її процвітання. З ним міста, шановні сміляни! Нехай наша Сміла квітне, розвивається багато-багато років. Слава нашому місту! Слава Україні!